Сьогодні вночі Росія вкотре обстріляла Україну. Над нашими людьми пролетіло десятки безпілотників. В Одеській області атакували прикордоння та порти, в Херсоні до ранку гасили пожежі. Утім, про все по порядку, ви на Фабриці новин, мене звати Юрій Бібік. Сьогодні була ще одна важка ніч для українців. Окупанти за допомогою ударних безпілотників атакували Одеську область та пошкодили припортову інфраструктуру і приблизно 30 вантажівок. Протягом 2 годин російські терористи били по області, більшість дронів збита, повідомили так у повітряних силах. Утім, на жаль, в Ізмаїльському районі відбулись влучання у припортову інфраструктуру. Постраждали 2 чоловіків. Водії вантажівок, які вщент згоріли. Також пошкоджено будівлю пункту пропуску між Україною та Румунією і складські приміщення. Речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк заявила, що атака дронів «Камікадзе» в ніч на вівторок була спрямована на припортову та прикордонну інфраструктуру. Тож, окрім Ізмаїльського порту, приліт на Одещині відбувся в районі пункту пропуску «Оревка-Іскача» з України до Румунії. Про це пишуть як українські, так і румунські засоби масової інформації. Через обстріл багато вантажівок та іншого транспорту застрягли на КПП. На численних відео румуни фіксували, як виглядав приліт з їхньої сторони. Подивимось. Акума йде, а йде ла урловка. Ото я. Ну бажу каз бай бат лангі Ісакча, фрацілор. І лангі Ісакча. Утім, кордону з Румунією запущені російськими окупантами шахеди не перетинали. Тут нагадаємо, що минулої ночі, 25 вересня, окупанти кількома хвилями атакували Одеську область, випустивши 19 ударних безпілотників і 2 надзвукові протикорабельні ракети «Онікс». Унаслідок атаки було пошкоджено морвокзал в Одесі, будівля привокзального готелю та зерносховище. На жаль, учора росіяни вбили ще 2 людей. В інших областях сьогодні також була неспокійна ніч. Уранці армія РФ вдарила по корабельному району Херсона. Про це, зокрема, повідомила місцева влада. Унаслідок удару пошкоджено багатоповерхівки і приватні будинки. Виникли пожежі в господарчих спорудах і в будівлі одного із підприємств. Рятувальники працювали усю ніч і вже на ранок усі пожежі було ліквідовано. Черкаську область ворог атакував шахедами. Силами ППО збито 4 повітряні цілі противника. Місцева влада повідомила про влучання в інфраструктурний об'єкт. Дніпропетровщина знову і знову була атакована. Сьогодні зранку вибух у Кривому Розі. Приліт стався по одному з підприємств міста. Тут нагадаємо, що вчора від ворожих атак потерпала Нікопольщина. Зранку і вдень російська армія обстріляла з важкої артилерії Марганецьку громаду. На Миколаївщині силами та засобами протиповітряної оборони збито 6 ударних дронів. Унаслідок падіння уламків ворожого безпілотника, збитого силами ППО, виникла пожежа на агропідприємстві. Учора ввечері місто Миколаїв також зазнало ракетного удару. Влучання відбулося в об'єкт інфраструктури на околицях міста. Повітряні сили Збройних сил зазначили, що українські захисники у ніч на 26 вересня ліквідували 26 із 38 ударних дронів «Шахет», які атакували Україну. По маршруту ударних дронів працювала винищувальна авіація, зенітні ракетні підрозділи, мобільні вогневі групи. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на Фабрику новин, щоб не пропустити найважливіших новин. Також для підтримки залишайте свої коментарі і ставте лайки цьому відео. Побачимось!